Так, і спочатку розкажемо про овнів. Овни, у роботі суцільний успіх вас чекає. Так, щоб ви не запланували, все збудеться. Тільки вперед. Сім'я. Сьогодні почніть ще більше дивувати рідних. Як завжди, у Овна сім'я – це святе. Любов. В цьому весь Овен. Продовжуйте дарувати свої почуття коханим. Попереду тільки найкраще. Пам'ятайте обов'язково про це завжди. Такий прогноз для овнів був. Так, слухай. Давайте перейдемо тепер до тельців. Значить, дивіться, у тельців сьогодні сьогодні буде просто неймовірно. І, до речі, не імпульсуйте сьогодні, виважені рішення – ключ до вашого успіху. Далі, що стосується сім'ї, субота та неділя – ідеальні дні для сімейного щастя. І що стосується все ж таки любові, любов – ваше друге ім'я, не приховуйте свої почуття. Угу. Так, а далі розкажу про близнюків. Близнюки, у роботі сьогодні так, забудьте також про імпульсивність. Так, далі, що у нас там? Енергії у вас вистачить на все. Так, сім'я, будьте лояльні, терпеливі. Вам бажаю тільки найкращого, зірки. І любов, ну дійсно, на війні так на війні. Іноді б'ють емоції у нас, але завжди пам'ятайте, що перемога за вами. Так, друзі, плавненько переходимо до рака. Робота дуже непростий сьогодні день вас чекає, проте не слід впадати у відчай. Якщо вас дратують підлеглі, скажіть їм мантру: друзі, я вас ціную, і все буде норм. Проте сьогодні давайте також без імпульсивності. Що стосовно сім'ї, ставтеся спокійно до негараздів. І пам'ятайте, що всі мають право на власну думку. Далі, любов. Якщо на роботі буде стресовий день, в любові точно все гаразд. Сьогодні шанс зустріти свою половинку 100%. Я думаю, що раки сьогодні вийдуть на вулицю. Дівчатам потрібно вдягнутися якнайкраще, якнайяскравіше, тому що сьогодні ви можете зустріти ваше кохання. На секундочку. Так, що там у левів? У левів робота. Вашому напору позаздрить кожен. Продовжуйте в такому ж ритмі. Перший мільйон вже йде до вас. Сім'я. Сьогодні саме час сказати сім'ї, як сильно ви їх любите. І не забувайте про це. А от в любові самотній лев зустріне свою левицю. Так, переходимо. Романтично як, ну. Так, головне, леви, не речіть. Краще більше балакайте, чуйте один одного, розумійте один одного. Тому що, от я скажу, зараз вам буду говорити з власного досвіду з Катєю. Ми з Катєю абсолютно різні, проте те, як ми на балансі з нею, так це тільки за рахунок розуміння, поваги. І ми не просто слухаємо один одного, ми чуємо один одного. Так, переходимо до Діви. Значить, дивіться, робота. Сьогодні плануйте найважливіші справи. Сьогодні буде дуже-дуже вдалий день. Ну все, чіткий план і вперед, як то кажуть. Сім'я, закінчуйте усі конфлікти універсальною фразою «Я тебе люблю». І щастя відкриє перед вами свої двері. Що стосується любові, придивіться уважно, ваша половина вже поруч. Ваша половина вже поруч. От мені цікаво у терезів, як у цьому плані. Поруч їхня половина чи ні? А от зараз я вам розкажу. Терези, для... Так, робота. Ваша робота сьогодні вас знайде. Будьте впевнені у собі, адже такі довгоочікувані двері уже відкриваються. Сім'я. Ваша сім'я за вас горою, як ви за свою, власне. А от любов. Карколомні зміни у любові. Не соромтеся бути у всій красі, адже сьогодні у вас початок нового періоду у житті, який можна охарактеризувати «мені в усьому щастить». До речі, дуже важливий такий ліричний відступ – гороскоп Терези. Терези для нашої улюбленої глядачки Інни Шевченко. Пані Інна, сьогоднішнього дня, з понеділка 29 березня, як Катя правильно прочитала, все сказала, у вас неймовірний період в житті. Я знаю, що ви питали про цей гороскопчик, тому що ви йдете на роботу, на співбесіду. У вас все вийде. Ми віримо у вас, все буде класно. Так, Терези, Катюше, знаєш, який знак гороскопу
іноді такий, може вжалити. З характером, може вжалити, якщо йому щось не сподобається. Так. Я думаю, що про скорпіонів ти зараз говориш. Абсолютно правильно. Так, давайте поговоримо про скорпіонів. Так, друзі, поїхали. Значить, що в плані роботи сьогодні? Зірки вам радять трішки відпочити. Дослухайтеся до них. Нерви ж не залізні, бережіть себе, будь ласка, сьогодні. В сім'ї все прекрасно, і ви доклали до цього серйозних зусиль. Вірю в те, що ви неймовірні в цьому плані. Любов. Зірки наполягають сьогодні бути на самоті. Перш за все, ви потребуєте любові. Друзі, пам'ятайте, все починається з вас. Зірки радять бути одному, побудьте на самоті. А наступний цікавий знак може іноді випускати стріли, якщо йому щось не подобається. Так, говоримо про стрільців. Робота у них. Розслабтесь, просто отримуйте задоволення від того, що відбувається. Позитивний результат зірки вам сьогодні гарантують. Сім'я. Сьогодні треба вводити нову звичку – телефонувати родині частіше. Адже зайвий раз сказати «люблю» і, як наслідок, один вечір з головою, яка болить, опуститися у розмови з мамою на кухні – це ж так прекрасно. Любов, ну тут все на вашу користь. Сміливо йдіть на побачення, що тут ще скажеш? Не вагайтеся. Так, давайте далі плавненько будемо переходити до Козеріга. У Козеріга сьогодні. Ой, який цікавий гороскоп. Поїхали, робота. Спілкування з керівництвом буде, ох, який успішне. Ви отримаєте очікуване підвищення. Друзі, сьогодні не соромимось, спілкуємось, просимо нову зарплату на крилах успіху, потім йдемо додому. Сім'ї, не лінуйтеся приготувати вечерю, друзі. Ваша сім'я – це запорука вашого успіху. Пам'ятайте про це. Любов. Зірки радять прийняти партнера таким, яким він є. Нікого ви не переробите, навіть не сподівайтеся. Просто насолоджуйтесь, друзі, просто кайфуйте в моменті. Просто насолоджуйтесь і не лийте задарма воду. Водоліє. От про вас зараз поговоримо. Так, робота. Сьогодні просто робіть вигляд, що ви працюєте. Як класно. Зірки в роботі не на вашій стороні. Сім'я. Гарний період для покупки нового заміського будинку. А гроші є, цікаво. Любов. Не соромтесь, будьте справжнім. Саме за це вас і люблять, коли ви такий, який є. Так, ну, водолії можуть сьогодні, в принципі, за порадою зірок лити воду на роботі. Слухайте, це іноді нормально. Всі ми люди, і ми повинні і себе шанувати, і оточуючих, і іноді нічого не робити для свого психічного так, здоров'я. Бувають у житті такі моменти, коли краще стати невидимкою. Так, іноді це краще стати невидимкою. Так, давайте тепер перейдемо до риб. Отже, увага, от у риб просто риб'ячий гороскоп. Робота, ви на своєму місці, ваша робота, ваше хобі. Я вас вітаю з цим, друзі, це важливо. Сім'я, палка розмова виведе стосунки на якісно новий рівень. Риби, ви не забувайте, що ви вмієте говорити, чуттєво. Любов, в любові сміливо плавайте, як риба в воді. На те ви, друзі, і риби. Тобто, що б не сказали зірки, говорять вони, як правило, одне – все у всіх буде класно. Швидше рухайте плавниками. Швидше рухайте плавниками, так. Це була рубрика «Що віщують зірки». Давайте, друзі, пішли далі. Так, я думаю, цікавими були теми для розмови, і ви знайшли для себе багато корисного. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби було ще більше. Так, коли ви знайшли наш канал, підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, бо дзвіночок – це запорука оперативної інформації.